бачите, не налаштовувати. Треба налаштовувати. Цей музичний інструмент у руках Степана Тихоненка називається лютня. У середньовіччя в Європі вона була надзвичайно популярною. Ужгородський майстер впроваджує культурно-мистецький проєкт «Лютня в Україні». Тому цю лютню чоловік створив своїми руками. Він створений із явора, хвилястий явір. Хвилястий явір. Бачите, все такі полоси. Хвилястий явір. Кілки робляться із самшита. Кілки робляться із самшита. Верхня дека із спеціальної ялинки. Чорне дерево – це накладка на гриф, бачите. Це традиційно було. Чорне або рожеве дерево. Лади жильні або синтетичні, напівсинтетичні. Кілки – самшит – найкраще дерево кількове. Проєкт «Лютня в Україні» присвячений пам'яті полеглого на війні науковця, дослідника давньої української музики Івана Кузьміцького. Його реалізовує чоловік за підтримки Міністерства культури Люксембургу та Українського культурного фонду. Він включає у себе дослідницьку роботу, ну і, власне, виготовлення лютні. Пан Степан має власну майстерню. Вже не перший рік виготовляє стародавні інструменти. Спеціалізується на виготовленні суто історичних музичних інструментів, струнних. Це лютні, віоли да гамба, готичні арфи, середньовічні фіделі, віоли, скрипки, мандоліни і торбани. В доробку майстра більше ніж 70 музичних інструментів. Лютня – це дійсно, вона є королевою інструментів. Цікавий цей інструмент тим, що музиканти, які грали на лютнях, вони не використовували ноти, а записували музику по системі запису табулатура. Перш ніж створити лютню, чоловіку довелося вивчити історію інструмента. Навчання зайняло не один день. Степан Тихоненко каже, головною метою культурно-мистецької ініціативи є дослідити та привернути увагу до музичної культурної спадщини України, зокрема до маловідомих її сторінок.